Добрий вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. Сьогодні четвер, 6 липня. І спочатку коротко основні теми випуску. Попри поважний вік, вона на передовій про унікальну миколаївську жінку-медика. Тільки у наших новинах. Флешмоб «Я буду їздити на громадському електротранспорті» ініціюють миколаївці. Вже завтра пропонують пересісти з маршрутного таксі на трамваї та тролейбуси. На Миколаївщині реалізовуватимуть програму наставництва для дітей-сиріт та вихованців інтернатних закладів. Більше знають наші кореспонденти. Свято щасливої української родини влаштували у Миколаєві. Дві жінки отримали відзнаки «Мати-героїня». І розпочинаємо з подій на сході України. Російсько-окупаційні війська продовжують інтенсивно обстрілювати позиції Збройних сил України, порушуючи при цьому домовленості щодо перемир'я. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. За минулу добу ворожі війська відкривали вогонь по позиціях українських захисників 1,5 разів. При цьому бойовики двічі використовували міномети. Зокрема, ще у першій половині дня бандформування застосували міномети калібру 120 мм, обстрілявши з них українських воїнів, котрі тримають оборону в районі Пісків. А пізно ввечері окупанти випустили майже півдесятка 82-мм мін по оборонцях Кримського, що на Луганщині. Загалом найбільше ворожих збройних провокацій вчора було зафіксовано на Донецькому напрямку. Всі в районі Авдіївки, де ворог методично впродовж дня та вночі бив по позиціях підрозділів сил АТО з гранатометів різних модифікацій, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї один раз із зенітної установки. Бійці розповідають, на Донецькому напрямку постійно знаходять вибухові пристрої поблизу своїх позицій. Завдяки їх впевненим діям під час своєчасного знешкодження вибухівки врятовано не одне життя. Такі сюрпризики оставляють там наші друзі з тої сторони. Гранати, F1, міни осколочні направленої дії. Це все ставиться в лісосмугах, направлено, в полях, на шляхах ймовірного прориву, де можливо перейти. Наслідок бойових дій вчора один український воїн зазнав поранень. Ще один боєць АТО отримав бойову травму. Обидва військовослужбовці знаходяться в лікарні. Стан їхнього здоров'я стабільний. Від опівночі ворог помітно пожвавився. За перші 6 годин цієї доби окупанти вже 7 разів обстрілювали українських захисників. 4 рази на Донецькому та 3 на Приморському напрямках. Артилерійського озброєння найманці наразі не застосовували. Не було інформації про можливі втрати серед наших захисників. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж військової тематики позивний «Заря». Наталія Михайлівна – досвідчена медична сестра, яка останні 16 років пропрацювала в Миколаївському обласному протитуберкульозному диспансері. Тепер жінка поважного віку справно несе службу в зоні проведення АТО на рівних з чоловіками. Подробиці далі у відеоматеріалі. З перших днів російської агресії Наталія Михайлівна намагалась потрапити на передову. На заваді призову стояло вікове обмеження. Однак наполегливість сильної жінки перемогла. Коли в кінці липня вже вирішили в парламенті підвищити призовний вік, мене зразу взяли. Я вже в військкомат приїжджала кожну неділю. От, і вони вже мене знали, вже пригощали мене чаєм або кавою. От, розказав обласний воєнком наш Іванов, розказав Ліщинському про мене. Це бивший наш камбриг. Він сказав, навіть якщо не приймуть це рішення в парламенті, я її візьму за її впертість. Спершу Наталія Михайлівна проходила військову службу в 61-му військовому госпіталі, а з листопада 15-го жінка вже служила в 28-й окремій механізованій бригаді, де заряю опанувала стрільбу з майже усіх типів зброї та удосконалила свої навички медичної сестри в бойових умовах. Зі всіх видів оружия, яке у нас є на вооруженні, от, в підрозділенні, я зі всіх видів оружия стріляю. От, хоча, напевно, до сих пор я змогла б людину вбити. Першу медичну, любу допомогу навіть зашити можу. І при опіках, і при серйозних таких от пораненнях, як з повреженням крупних сосудів. Позивний «Заря» жінка отримала через те, що мало спить, багато працює та рано прокидається. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Бойкот маршрутка. Активісти закликають миколаївців хоча б на один день, 7 липня, тобто завтра, не користуватись маршрутним таксі.
Поштовхом для флешмобу став страйк водіїв маршруток, які з'їхались під міськвиконком. Вони вимагали підвищити тарифи на проїзд. Озвучена цифра 8 гривень від фірм-перевізників, а потім 5 гривень від міськвиконкому обурила жителів Миколаєва. Пропонують користуватися електротранспортом там, де є можливість. Підвозити мешканців віддалених районів, ходити пішки чи добиратись на роботу на велосипедах. Організатори флешмобу сподіваються, що ця акція вплине на фірми-перевізники. Тим часом боротьба з корупцією стала основною темою спільної наради керівництва управління Державного агентства рибного господарства у Миколаївській області та користувачів водних біоресурсів. Серед інших питань – квоти для потенційних рибалок. Розпочали нараду з обговорення інциденту, який нещодавно стався у рибінспекції. Напередодні завідувача оперативного сектору Миколу Марченка затримали на хабарі у розмірі 10 тисяч гривень. Цей факт на території рибоохоронного патруля зафіксували силовики. Затриманий заперечує, що гроші призначалися йому, та стверджує, він мав передати їх своєму керівнику. Останній заявляє протилежне. Заявляю офіційно, відкрито і відповідально, что за весь период своей работы в качестве руководителя Николаевского рыбоохранного патруля взяток не брал и брать не собираюсь. Я пришел, чтобы наладить работу патруля на должном уровне, чтобы вернуть органам рыбоохраны доверие громады жителей Николаевской области. Наразі тривають слідчі дії. Також учасники наради обговорили зміни в процедурі отримання квот. Був проведений науково-промисловий совет, согласно которому было определено о том, что все пользователи, которые получили квоты на этот год, автоматически были включены в реестр пользователей с получением квот на 5 лет. Есть соответствующий приказ агентства рибного хозяйства. Деякі учасники сьогоднішньої наради висловили своє незадоволення тим, як працює рибоохоронний патруль Миколаївщини, зокрема в Очаківському районі. Індикатором процесу є ринок. Когда на рынке цена на карась падает до 12, да даже до 10 гривен, по той простой причине, что выброс карася на рынок просто неконтролируемый. Проте керівництво управління з такою заявою не погоджується та відповідає цифрами. На сьогоднішній день Николаївський рибоохоронний патруль, не имея плавсредств, не имея горюче-смазочных материалов и только месяц назад получивший какую-то технику автотранспорта, мы сделали показатели по сравнению за последние 3 года в 4 раза выше, чем предыдущий рыбоохранный орган. Також керівництво управління та користувачі водних біоресурсів говорили про майбутню діяльність, зокрема процедуру зариблювання водойм та очищення. Наталя Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Знову краще. Регіональне відділення Фонду державного майна в Миколаївській області очолює список відділень за результатами приватизації 2016-2017 років. Що приватизували і за скільки, дізнавалась наша знімальна група. Керівництво регіонального відділення нічого дивного в таких результатах не вбачає. Програма приватизації доведена заздалегідь. А головне, що сам процес став прозорим, що приваблює потенційних покупців об'єктів. Фонд державного майна проводить конкурси в електронній формі. Це надає змогу залучити більшу кількість учасників. І ці учасники бачать прозоро, як проходить процес приватизації. І я вам хочу сказати одне, що ті конкурси, які ми проводили, жодної скарги до нас не надходило. Таким чином відбулася приватизація майнових комплексів 2 ГЕС – Мигіївської і Костянтинівської. Якщо ми побачимо, який був процес приватизації, то по кожній ГЕС було по 16 учасників. Ціна виросла майже в 5 разів. Якщо ми кажемо про Мігіївську ГЕС, то ціна склала 64 мільйона гривень, по Константиновській ГЕС – 52,5 мільйона гривень. На сьогодні готується приватизація ще 3 великих об'єктів сільгосппідприємств – Степове, Володимирівське та Виноградна долина. Проблема в тому, що вони належать до категорії Б – агропідприємства. Тут рішення про приватизацію повинен ухвалити Кабінет міністрів. З Володимирським плотно працюємо. Тут питання зав'язують на тому, що ніяк нам не вдається пройти Кабінет міністрів і вирішити питання по приватизації цього підприємства. Оно с 2006 года в приватизации, и за этот период было подготовлено порядка 5-6 планов приватизации, которые не прошли согласование.
Працівники Фонду держмайна України сподіваються, що прийняття нового закону про приватизацію, що відмінить дію всіх існуючих на сьогодні профільних законодавчих актів, полегшить процес. Проте навіть без цих об'єктів результати роботи регіонального відділення вивели його в лідери. Наприклад, від оренди державного майна у 2016 році отримано понад 30 мільйонів гривень. Не останню роль тут зіграла співпраця керівництва з місцевої влади. Часто саме швидке рішення певного питання давало позитивні результати. Дуже приємно, що в нашій області працюють такі здібні молоді керівники. Олексій Олександрович зумів за дуже короткий проміжок часу досягнути високих результатів. Міська влада високо оцінює роботу Миколаївської регіональної філії Фонду державного майна України і вдячна за якісну і плідну співпрацю. На сьогодні регіональне відділення Фонду держмайна вже перевиконало план за перший квартал нинішнього року. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В той же час в Миколаєві обговорювали впровадження земельної реформи. Зустріч відбулась в форматі круглого столу і мала дати відповідь на важливі для багатьох людей питання. Спеціалісти, аналітики і представники бізнесу аналізували плюси та мінуси від земельної реформи, яка має відбутися в 2018 році. Для багатьох відміна мораторію на продаж землі є довгоочікуваною, але скепсису з цього приводу теж вистачає. Зараз взагалі в державі триває обговорення того, які тези, які умови будуть бути внесені в закон, який зніме, фактично скасує меморандум на продаж земель сільгосппризначення. І от ці умови, власне, є ключовим питанням, за яких умов. Ніхто не сперечається зараз, що меморандум треба скасовувати, бо це обмежує конституційні права громадян, але за яких умов, і це час, чи це не час, от наразі будемо сьогодні про це говорити. Присутні обговорили чимало недоліків нинішньої системи. Зокрема, відзначили, що незважаючи на мораторій, в Україні процвітає тіньовий продаж землі з використанням різних корупційних схем, де перемагає завжди той, хто дасть більше грошей. Один із основних меседжів зібрання – нашій країні давно необхідно ввести земельний ринок у правове поле. Земельна реформа обов'язково повинна враховувати інтереси всіх верств населення. Земельная реформа должна иметь положительный эффект. Единственное, что, с моей точки зрения, как юриста и как специалиста в этой сфере, который давно занимается этими вопросами, что это должно быть поэтапно, постепенно, а не одномоментный какой-то акт. Это должно быть и будет внесение в соответствующие нормативно-правовые акты не только в земельный кодекс, это будет гражданский кодекс, это в другие документы, которые регулируют и земельные отношения, и договорные отношения. Аграрії продовжують обговорювати цю тему і надалі. Володимир Степанов, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Дводенний тренінг організували у Миколаєві. Тема – наставництво для дітей, сиріт та дітей, які проживають в інтернатних закладах. Учасники – фахівці центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, працівники служб у справах дітей та керівники дитячих закладів. Яка мета тренінгу, знають наші журналісти. Олег Круглов – наставник-волонтер вже 5 років. Разом зі своїми товаришами відвідує миколаївські інтернати. Спілкується з вихованцями, проводять з ними дозвілля за стінами спецзакладів, дружать. Чоловік ділиться, з власного досвіду знає, що відчувають діти, позбавлені батьківського піклування. Отець, ну, тяжело було, десь не справлявся зі своїми обов'язаннями, і мені не доставало отцівської любви, і як-то ця тема в своє время мене коснулась, тому що рос на вулиці і рос серед такої дітвори. Згідно статистики, в Україні майже 106 тисяч сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які в більшості виховуються у спецзакладах. Активісти з громадських організацій «Одна надія» та «Світанок мрій» діляться, доля цих дітей після закінчення інтернату різноманітна. Кожна друга дитина здійснює злочин, кожна п'ята стає безхатченком, кожна сьома здійснює спробу самогубства. І лише 1% дітей сиріт отримує вищу освіту. Аби допомогти цим дітям адаптуватися у соціумі, створено програму наставництва. Мы как бы все даем детям, которые находятся в учреждениях, а когда они выходят, они оказываются, ну, большинство из них оказываются полностью неподготовлены к тому, чтобы они могли жить самостоятельно. Они не умеют готовить, они не умеют покупки делать, они не умеют как бы правильно передвигаться там, в транспорте общественном, они не умеют, ну, правильно общаться и решать конфликты. И задача наставника – научить ребенка, передать ему все вот те знания, которые помогут ему социализироваться и жить полноценно. Наставник – це людина, яка протягом декількох років допомагає і підтримує дитину з інтернатного закладу, розвиває у неї навички самостійного життя, ділиться власним досвідом. Спілкування індивідуальне – одна дитина, один наставник.
Что это не просто поиграть с ребенком, это не просто там что-то ему подарить, это выстраивать и строить отношения с человеком, у которого в прошлом были достаточно сложные отношения со взрослыми. И дети не так-то просто идут на контакт после таких отношений. И очень, и не всегда легко с ними завязать доверительные отношения. И не просто для них стать авторитетом, особенно если мы говорим про подростков. У 2016 році Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до Закону України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, щодо запровадження інституту наставництва. За останні два роки громадська організація «Одна надія» об'єднала 165 пар наставників та дітей, позбавлених батьківського піклування. Это был такой пилотный проект в Киеве, и с прошлого года, как только закон был принят, закон о наставничестве, о том, что это стало официальной формой помощи детям, которые находятся в интернатных учреждениях, мы сейчас занимаемся развитием наставничества в Украине. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ж на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбулось засідання круглого столу. Керівництво громадської організації «Одна надія» та посадовці обговорили реалізацію програми наставництва для дітей з інституції у Миколаївській області. Про результати зібрання – далі у випуску. Наставник – це підготовлена людина, яка готова протягом 2-3 років індивідуально допомагати та підтримувати дитину з інтернатного закладу. Має для цього відповідний ресурс та супроводжує її в цілях соціалізації та адаптації в суспільстві. Наставництво – це процес допомоги, підтримки. Перш за все, це індивідуально, це особисто, це розвиток особистості дитини. Тому що, на жаль, неможливо в рамках системи інтернатної допомогти дитині індивідуально. Це може зробити тільки мама з татом в сім'ї, а якщо сім'ї немає, тоді це може зробити наставник. Розробка методології наставництва тривала протягом 2009-2010 років. За результатами проєкту в Україні сьогодні 1330 дітей мають наставників. Ним може стати будь-яка людина, якій є 18. Проте кожен повинен пройти спеціальне навчання. Кожен наставник обов'язково має пройти навчання. Це цілих 3 дні, близько 20 годин тренінгу, під час якого людина має зрозуміти всю психологію дитини, яка виховується в інтернатному закладі, як побудувати ефективні стосунки з цією дитиною, які можуть бути випадки в наставництві і які випадки могли бути у дитини, які призвели до її травми. До обговорення теми наставництва запросив представників обласної влади. Виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти, науки і облдержадміністрації Ганна Каськова зазначила, що на Миколаївщині є інституційні заклади, в яких використовується ідея наставництва. Я хочу провести приклад нашого Березківського інтернату, де знаходиться в степу, в Кривоозерський район, віддалений, там понад 20 дітей, і де викладачі, вихователі стають наставниками. Весь період навчання майстри і викладачі їздили до них, приїжджали на дні народження, допомагали в складних ситуаціях. Якщо вони були в лікарні, хтось обов'язково відвідував, потім забирали до себе, і весь цей період реабілітації відбувався в рідних стінах. Члени громадської організації «Одна надія» презентували відеоролик, який показує історію дружби дівчинки Віри та її наставниці Каті. Я була дуже складним підростком. Але, незважаючи на це, Катя продовжувала приходити до мене і спілкуватися. Со временем я ей стала больше доверять. Я чувствовала Катину поддержку, ее заботу обо мне. И в итоге она стала для меня не только наставником, но и другом. За підсумками зібрання підписав меморандум про взаєморозуміння та співпрацю між уповноваженим президента з прав дитини Миколаївської державної адміністрації та громадською організацією «Одна надія». Світлана Кльосова, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стало більше на 2 матері-героїні. Співробітники Департаменту праці та соціального захисту населення організували родинне свято із врученням державних нагород. Наталя Кінєва звістку про присудження звання мати-героїня сприйняла із захопленням. У жінки 9 дітей, 7 хлопчиків та 2 дівчинки. Наталя запевняє, для неї велика родина – справжнє щастя, а малеча – не страшне випробування, а найцінніша нагорода. Не так страшно, как оно кажется. Вот. Это труд, это благодарный труд. Эти дети, знаете, когда ты сыну говоришь, Даня, надо сделать, и он идет, делает. И этот возраст, когда тебе сын не говорит нет, а говорит да, это самое, наверное, вот самый главный итог, чего ты в жизни добиваешься, чтобы твои дети, они любили тебя и всегда тебе сказали, да, мама, я готов, я согласен. У
рамках свята «Щаслива родина, заможна країна» Наталі Кінєвій та ще одній жінці Світлані Коровай вручили державні нагороди та посвідчення «Мати-героїня». Організатори запевняють, подібні заходи згуртовують родини та демонструють жителям міста, що дружня велика родина – це реально. Городська власть старається допомагати цим сім'ям, понимая, что это наше будущее поколение, которое, конечно, мы заинтересованы, чтобы воспитывалось на очень хороших, добрых традициях в городе. Свято приурочили до Українського дня родини. Для гостей творчі колективи міста підготували низку художніх номерів. Зі сцени лунали українські пісні та вірші про родину. Мы, как дворец торжественных событий, как дворец культуры, подготовили для них праздничную программу, потому что такое событие не должно, конечно, проходить бесследно. И такие семьи, они должны пользоваться и поддержкой государства, и, естественно, вниманием со стороны нас, тех людей, которые живут рядом. И все, что можем, для них мы, конечно, делаем. Організатори і надалі підтримуватимуть багатодітні родини. До Дня міста вже планується низка заходів з нагородженням та відзначенням 200 миколаївських сімей. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Козаки збирають друзів. Під такою назвою відбувся святковий концерт, який присвятили українські пісні у Миколаївському конобічному художньому російському драматичному театрі. На літньому театральному майданчику в виконанні ансамблю української пісні «Вільні козаки» Миколаївської обласної філармонії для глядачів лунали народні та авторські пісні. Переважна більшість – це твори, подаровані друзями, а друзі – поети, освітяни та митці. Сьогодні у нас черговий концерт спільно з театром. Ми – колектив української пісні, тому сьогодні буде українська пісня панувати на сцені. Склад у нас – 6 чоловік нас. Інструменти у нас – гітари, контрабас, скрипка, сапілка, баян. І всі співаємо. Ось такий склад. Сьогодні ми приготували дуже цікаву програму із старовинних та сучасних хітів української народної та сучасної пісні. По всій Україні ми спілкуємося з поетами і народжуємо такі дуже цікаві музичні твори. Ансамбль «Вільні козаки» виступає вже понад 26 років. Втім, кожного разу перед виступом готуються та ретельно обирають репертуар. Козаки збирають друзів взагалі все життя. Це є як надбання, як досвід. Тому що спілкуючись через музику, спілкуючись через народну пісню, взагалі у нас фольк-модерн стиль. І спілкуючись через стиль виконання, ми піднімаємо, ми популяризуємо авторську пісню загалом народну. На концерті виконували не лише пісні, були і патріотичні вірші. Юлія Коваленко продекламувала твір про Україну «Мирну Україну». Я читала вірш Павла Глазового та відомого актора Гаріка Бірші сьогодні виконувала. До театру завітали гості не лише з Миколаєва, а й навіть представники з інших областей, аби насолодитися мелодійністю народної пісні. На театральному майданчику різна аудиторія, адже більшість пісень не мають вікових меж та об'єднують усі покоління українців. Весело, приємно, цікаво. Відпочиваємо з задоволенням. Це свято. Настрій гарний, ще краще став. Чомацький шлях поки мені подобається дуже добре. А далі послухаю. На сам кінець творчий тандем ансамблю виконав пісні про рідний край. Такі концерти організатори влаштовують щосереди. Анна Зінченко, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, четвер, 6 липня. Я бажаю вам усього найкращого і, головне, гарної погоди. До побачення.